Повертаємося до студії і зараз будемо спілкуватися із майстриною з художнього розпису Ольгою Кузьменко. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Давайте знайомитися ближче. Розказуйте про художній розпис на тканині. От чим він вас захопив? Почала цим займатися, коли була вагітною дитиною своєю донечкою. І якось захопило мене це мистецтво. Взагалі навіть не уявляла, що я вмію малювати. А так от спробувала і пішло-поїхало, і захопилося вже 5-й рік, я цим займаюся і отримую просто безліч задоволення від того, що творю і дарую людям. А ви почали малювати, власне, так зрозуміло, коли ви були у відпустці по догляду за дитиною, так, у декреті. А можливо, якусь освіту спеціальну ви отримували, чи ви просто самотужки вчилися малювати? Так, все, що я навчилася, це навчилася сама за допомогою інтернет-роликів, за допомогою прийняття чужого досвіду. І отак от вчилася ніде. На жаль, хотілося б мені закінчити якийсь художній вуз, чи хоча б якийсь курси, елементарні, можливо, курси, так. Можливо, у вас все ще попереду, якщо це курси, то зараз дуже багато можливостей і можете їх використовувати. Ну так, звичайно. Ви почали малювати одразу на тканині, чи спочатку це було навчання на папері? Ні, відразу почала малювати по тканині. Це були футболки, це були дитячі футболки з дитячими героями. Перемальовувала якось, дивилася якісь зразки в інтернеті, підглядала і так пішло-поїхало, і далі вже почали більш серйозні замовлення з'являтися. Ну, а взагалі це складно? От ви коли це вперше спробували зробити, що для цього потрібно було? Це, ну, зрозуміло, що це треба спочатку тканина якась, відповідно, чи то футболка, так, ми зараз в студії бачимо, до речі, можливо, покажуть ближче режисери ці футболки, так? Футболка, до речі, сукня, в якій я сьогодні також розписана мною, це перша сукня, яку я розписала, також була така сукня на мою дитину, менша копія, але вона з неї виросла і вже, якби, немає навіть. Вам треба трошки більшу тепер для своєї дитини пошити. Так, потрібно пошити. Пошити і зробити розпис, звичайно ж. Щодо вашого запитання, нюанс розпису тканини в тому, що по папері легко малювати, тому що пензлик, він легенько йде по паперу, він не затримується. А у тканини, так як вона волокниста, пензлик затримується і потрібно декілька разів одну і ту ж саму лінію наводити. Тому це складніше, однозначно складніше, ніж малювати по паперу, наприклад, чи там, ну, по інших поверхнях. Скажіть, будь ласка, що перш за все, якою фарбою ви користуєтесь для того, щоб створити ось такий малюнок на тканині? Ну, знову ж таки, дякуючи інтернетові, ми дізналися, що по тканині ми не можемо будь-якою фарбою малювати. Є спеціальна фарба, акрилова фарба по тканині, яка тримається на тканині дуже довгий час. Я всім жартую, кажу, що у мене чоловік носить футболку, яка вже просто сама футболка зносилася, а принт тримається. І тому, коли ми йдемо на якісь виставки, я його прошу вдягни, він каже, вона рвана. Я прошу вдягни, тому що потрібно показати, що ось зносилася вже футболка, а принт тримається. Тобто прати можна? Звичайно. І принт буде триматися, знаєте, малюнок вже, буде триматися. Я вже декільком людям казала, коли вже мене, наприклад, на виставках там запитують, а воно тримається? От я кажу, от як ви думаєте, я б такі складні малюнки малювала, якби я знала, що після першого прання можна просто викинути. Ну, можливо, у людей такі стереотипні уявлення через покупні якісь речі, які купуються не авторські такі малюнки, а купуються десь, можливо, в інших місцях, в магазинах. І дуже швидко ці малюночки, якби, залишаються, навпаки, футболка чи інша річ залишається новою, а вже принт таким чином стирається. У вас навпаки, я так розумію? Так, так, у нас навпаки. До речі, хотіла сказати щодо суконь. У нас в цьому році моя мрія здійснилася. Я дуже хотіла випустити серію суконь з розписом. І дякуючи Маріні Джин, нашому дизайнеру житомирському, ми з нею створили таку серію суконь. До речі, вона була у вас в студії з цими сукнями. Вони вже пішли, як то кажуть, народ, вже їх купують і є вже нові замовлення. Тому це була така мені планка, я хотіла зробити колекцію суконь. І ми їх зробили, і вони чудові, вони прекрасні. На жаль, вони всі у Марини, тому не можу показати їх.
Ну, вони були у вас в студії вже. Так, так. І сукні, ми можемо і на вас дивитися, знову ж таки, сукню. І, між іншим, ми можемо зараз на екрані спостерігати колекцію і сукні щойно були, і зараз бачимо светри різні. От. Скажіть, будь ласка, хто це у нас такий тут? Подушечка, я так розумію, на столі знаходиться. Подушка, так, також із розмальованими вами. Так, це наші котяри. Це подушечки, які ми створили до Дня всіх закоханих, і як подаруночок ми пропонували придбати, замовити такий от оригінальний подарунок, де ось тут от написи були на кожному різні. Там і англійською «Я тебе кохаю», і цьом, і ну, різні написи були. Самі зробили викройку котика, подружка моя шила їх, ще одна допомагала розписувати, і така в нас була колекція. Вже залишився одненький у нас. Добре, що залишився, що змогла взяти просто собою. Для демонстрації вже так, просто так. Ходити, будете показувати до наступного дня закоханих. Так, так. А на наступний день закоханих щось можливо... вигадаємо новеньке. Так, можливо, щось новеньке так. Вигадаєте. Я бачу, ви сьогодні принесли у студію. Візьміть, будь ласка, в руки ось цю футболочку. Так? Це, як все починається? Розкажіть, як починається робота над створенням ось таких гарних речей? Це дещо не те. Це ми створили. Я навчила своїх дівчат, подруг, і тому ми, якщо в нас велике замовлення, то ми працюємо разом. І ми разом, вже така ідейна група, ми створили, ми не жаліємо ділитися своїми знаннями. Ми не ховаємося. У вас секретів немає? Немає, ні. Ні. Те, що наше, воно завжди буде нашим. Нікуди не піде. Тому ми ось створили такі от набори для розпису футболок дитячі. Дитячі принти, дитячі... До речі, зараз в тренді ось це, здається, поні чи як поні, називається? Поні, єдинороги, так, так. Ляльки лол. Ви слідкуєте за трендами, ну, те, що дітям подобається? У мене дитині 4 роки, я розумію. Так. От такі набори ми пропонуємо для подарунку. Дуже круто. Тут є набір фарб, які необхідні для того, щоб розмалювати цього, наприклад, ось поні. Це мається на увазі не ті фарби, які ми використовуєтеся? Це ті, які це ми, ті, ми використовуємося. Так, ми наливаємо свої фарби, підбираємо кольори. Я думала, просто виглядає як звичайний там гуаш. Ні-ні-ні, це наші фарби, просто ми такі, взагалі, дуже великий спектр фарб. Дякую виробникам, просто є чим працювати. Так. Є інструкція, як працювати, як зробити, є пензлик, взяли фарби, розфарбували, як розмальовку. Нічого складного немає. І дітки потім... А діти пишемо, самі можуть це робити? Це діти роблять, ну, під наглядом мами, звичайно, це, тому що якщо ця фарба десь потрапляє сюди-сюди, все, вона не стирається, нічого. Так, так тому і буде. У таких випадках ми робимо такі... хаос, і тоді ми кажемо, що це вже точно авторська робота. І діти тоді з задоволенням носять ці футболки, і вони такі так пишаються тим, що це вони самі зробили для себе футболку. Багато таких наборчиків нас замовляють, тому що я вважаю, взагалі ніде не бачила такого. Це ми бачили сумочки, екосумки дитячі, а от з футболками таких не бачили наборів. Тобто ви такі, можна сказати, щось така новація в Житомирі з'явилася, набори так, з футболками. Так, можу так сміливо заявити. Ну, а як реагують зазвичай діти, от коли ви оце все, можливо, ви бачите, ну, ваша ж донька є 4. Моя донька, вона взагалі на всі майстер-класи, ми проводимо також майстер-класи, я ж кажу, ми не шкодуємо своїх знань, то вона на всі майстер-класи, я хочу, в неї вже є декілька футболок, які вона сама намалювала, 4 роки, але вона старанненько сидить і виконує своє, вона бачить, як мама працює, і вона вже вивчила ці всі нюанси, і їм дуже це подобається. От такі малюсінькі, такі крихітки приходять і задоволені. Мусимо завершувати, час ефірний завершується. Майстриня з художнього розпису Ольга Кузьменко була.